Вспоминайте агію нашого славного сина України. Хай йому земля буде, вічна слава, вічна його мамі доброго здоров'я бажаю. Головне не боятися, не бійся. Нас украли одну із заповідей, яка була у нас. Не бійся. Коли ти не боїшся, ти є воїн. Коли ти воїн, то ти перемагаєш. Під лежачий камінь вода не тече. Хто стукає, тому відкриють. Слава Харкову, слава Україні. Будьте щасливі і здорові. Нехай Боже проведіння заступить нашу землю, цілий світ. Інакше з кожним роком кількість загиблих не тільки журналістів. Збільшуватиметься і збільшуватиметься, поки це не торкнеться кожного з нас. Вже 5 поколінь молоді має право голосу на цих виборах. Званий перебудови і всього цього хаосу, який був, то я закликаю молодих людей, які мають своїх тут стоять, мають друзів, все-таки прийти на ці вибори і показати свою позицію і не терпіти цій владі. Я надіюся, що все-таки Бог подивиться на нашу землю багатостраждальну, і Він нас звільнить від всіх тиранів, які їдуть на нашій шиї. На сьогодні слідчі впевнені, душив Георгія Олексій Пукач, але замовив вбивство покійний колишній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко. Можливо, так і було, але чи вся це правда? Починається з розмов в кабінеті президента. Офіційна версія злочину така. 13 або 14 вересня 2000 року тодішній міністр внутрішніх справ, а нині покійний Юрій Кравченко, в своєму службовому кабінеті віддав усний наказ начальнику головного управління кримінального пошуку Олексію Кукачу вбити Георгія Гонадзе для припинення його журналістської діяльності. В ніч 16 на 17 вересня генерал Кукач разом із підпорядкованими йому працівниками міліції Протасовим, Поповичем та Костенко на службовому автомобілі викрали та вивезли Гонадзе в ліс Київської області. Вони йому зв'язали руки, потім один із них, ну я не знаю, це ж родичі, певно, слухаються. В общем, вони його вбили, облили бензином і тут тому. Генерал Пукач, затриманий менше року тому, дав нові свідчення, що саме тодішній міністр внутрішніх справ Кравченко доручив йому ще раз повернутися на місце злочину, відтяти Гонгадзе голову і перепоховати тіло. За законом, приписуючи покійному Кравченку роль замовника, слідство повинно було довести, що він мав мотив. Але на те 10 років, схоже, не вистачило. Слідство зробило висновок про те, що вказівку або замовлення вбити журналіста дав Кравченко, але не відповіло на запитання, які були його мотиви. Голова Соціалістичної партії України Мороз, який свого часу оприлюднив скандальні плівки майора Держохорони Мельниченка із записами невдоволених реплік нібито президента Кучми про Гонгадзе, стверджує, що Кравченко взагалі нічого не знав про журналіста. Він вперше це прізвище почув в кабінеті президента. Навіщо йому було це робити? Із записів Мельниченка чути, людина із голосом схожим на Кучму цікавиться діяльністю Гонгадзе. Автентичність цих плів
Той, хто її писав, майор Мельниченко, не сумнівається. Мотиви щодо вбивства Гунгадзе були, але не у Кравченка. Мотивів особисто у Кравченка, щоб побивати Гунгадзе, не було. Кучму підбурював Литвин. Прізвище нинішнього спікера Верховної Ради Литвина фігурує в справі Гунгадзе з самого початку. В той час Володимир Михайлович працював у Леоніда Кучми керівником адміністрації. На перший погляд, який тут зв'язок? Дуже простий. Існує версія, що 10 років тому Гунгадзе перейшов Литвину дорогу у любовній історії. Литвин, мовляв, того журналісту він не пробачив і почав скаржитися Леонідові Даниловичу, що Гунгадзе в українській правді постійно пише про президента занадто критично. Так, як Кучма нервово реагував на всі зауваження, на всю критику, яку йому давалося, Кучма надав наказ. А хто більш винен, чи Кучма, чи Литвин, повинен визначити суд. Якби не було підбурювача Литвина, то Кучма не дав би цей незаконний наказ. Також, якби Кучма не віддав наказ, я переконаний, що Гунгадзе був би живий. Чи справді Юрій Кравченко віддавав подібний наказ, він мав розповісти на допиті Генеральній прокуратурі взимку 2005-го. Але вранці генерала армії знайшли у гаражі за міського будинку мертвого з двома вогнепальними пораненнями голови. Слідство стверджує, що це було самогубство. Вітаю, Дмитро і Світлана, скажіть, будь ласка, що стається з країною, нашої неньки Україною, коли віра стається як біжутерія, використовується уголовним патріархатом, котрий керується за всіх боків країв нашої маненьки? Що стається з людським життям, коли не цінуються, ставляться взагалі в ніщо журналісти? До речі, ваша думка з цього приводу? Я думаю, що держава, в яку, як ти перелічив, немає цих речей, то вона не має просто майбутнього. Люди мають усвідомлювати взагалі і свої якби, духовні, національні потреби, в тому числі, якщо ми беремо сьогоднішній день, то це день пам'яті загиблих журналістів, то вони мають цінувати в тому числі свободу слова, бо без неї не буде взагалі незалежної держави. І це одна з базових потреб людини. Держава – це механізм, який створений для того, щоб допомагати людям жити. Якщо людина не має цінності в цій державі, чи є цінність в цій державі? І, власне, для того, щоб такого не сталося, щоб людське життя не стало знеціненим, не втратило свою вагу, і взагалі держава не зникла, на вулиці мають виходити люди, мають виходити разом, мають об'єднуватися. Тому що сама людина, наскільки б вона не була розумною, сміливою, їй дуже, дуже мало вона може сьогодні зробити. Проти неї величезна банда. Якщо ж людина матиме однодумців, якщо разом підуть сотні, мільйони, то ми досягнемо своєї цілі. Дякую, пані Світлана.